Лише чверть дитячих таборів відкриється влітку на Харківщині. Це 11 стаціонарних закладів та майже 2,5 сотні пришкільних, повідомляють в облдержадміністрації. І нагадують, що минулоріч оздоровчі заклади взагалі майже не працювали через пандемію коронавірусу. Ми поїхали до одного зі стаціонарних таборів Лісової Галявини, що у Високому, аби з'ясувати, в яких умовах відпочиватимуть діти. К нам заезжают сотрудники, для них будут в административном корпусе подготовлены комнаты для тех персонала. И воспитатели, они же вожатые у нас, и так прибывают с детьми 24/7, потому что они на это время заменяют и маму, и папу для детей. Вихователі житимуть у таборі, адже такий вахтовий метод передбачений постановою Кабміну. Ці та інші обмеження обумовлені карантином. А ось так виглядали кімнати до карантину. Тут розміщалися з одного боку 1, 2, 3, 4, 5 ліжок, з іншого боку рівно стільки ж. А ось так виглядають кімнати тепер. Кількість ліжок скоротили до 6, щоб між ними вмістилося 1,5 метра. Тож тепер тут можна хоч сідати на шпагат. Щоправда, я цього робити не буду. Екскурсії поза табором для дітей скасовуються, аби мінімізувати контакти. Також керівництво закладу не повинно нехтувати вже звичними для всіх правилами карантину. Це використання захисних масок, антисептиків, дотримання соціальної дистанції тощо. У таборах мають бути ось такі ізолятори. Згідно з постановою, якщо у робітника чи дитини виявили температуру вище 37,2, до приїзду медиків особа перебуватиме там. Очікуємо, що оздоровляться на Харківщині близько 125 тисяч дітей, з них 78 тисяч. Це діти, які попадають під пільгові категорії соціально захищених верств населення. Передбачається з різних бюджетів виділення понад 190 мільйонів гривень. Велика частина таборів не відкриється через прогнозовані збитки, додає Семенуха. Ось і в Зеленій Галявині, до прикладу, замість 200 дітей на зміну можуть прийняти тільки 130. Адже доводиться прибирати низку ліжок, щоб забезпечити соціальну дистанцію. Та й зміни в Галявині скоротили. Діти відпочиватимуть не 21 день, а 14. Саме печальне із цієї ситуації, що ми маємо все-таки ограничения по размещению детей. Для нас это экономически и финансово, для деятельности лагеря это очень такой большой вопрос. Самое сложное это все-таки вахтовый метод. Надо уговорить сотрудников на столь короткое время прийти отработать 14 дней и не выезжая домой. Дозволити роботу табору має спеціальна комісія, яка складається з представників різних установ. Тож поки робітники наводять лад. Каждый сезон производится ремонт лавочек, покраска, не только лавочек, а всего оборудования полностью происходит. Обновить волейбольную площадку, подготовить, покрасить ограждение футбольного поля. Очікувана вартість одного дня перебування в таборах області – від 530 гривень. Тобто за 14 днів у середньому доведеться віддати близько 7,5 тисяч. Артем Листопад, Олександр Воробйов та Микола Кузін. Медіагрупа «Об'єктив».